та сердито. Вже незабаром вінничанам доведеться збирати гроші на проїзд у громадському транспорті. Цього перевізники вимагають від міської ради. Кажуть, ані палива, ані запчастин за нинішніх тарифів закупити просто не можуть. Там, де ціна 2,50, ми просимо 3 гривні, а де ціна рубль 75, просимо 2,50. Ціна повинна бути намного вище. Ну, розуміє нашу ситуацію, розуміє, що пенсії не ростуть, зарплати не ростуть у людей. Ми вже робимо так, розрахувати хоча б тримати на плаву. Разом з тим, за останні кілька місяців на 15% зросла ціна і на електроенергію. Відповідно, квитки на трамваї та тролейбуси також подорожчають. Тому ми просимо збільшити всього на 5%, на 5,3% від економічно обґрунтованої ціни на проїзд в електротранспорті, збільшення ціни проїзду. Це по електротранспорту 2 гривні і по автобусу 2,50 по міському транспорту. Майже на 40% зросте і ціна проїзного квитка. Вінничани за таке дороге задоволення платити будуть. Кажуть, іншого виходу у них просто немає. Просто вибору немає. Якби був велосипед, їздив на велосипеді, а так буду на громадському транспорті. Або на маршрутку. Обов'язково буду користуватися, але вже з економією. Буду вибирати більш економніший транспорт для цього. На маршрутках менше їхати. Більше, напевно, на громадському тролейбусі, трамваї. Все-таки дешевше. Пільговий проїзд залишається, тому пенсіонери зможуть їздити безкоштовно. Та поважний вік – не єдина привілегія, яка дозволяє їздити без квитка. Олена подорожчання не боїться. Дівчина вже кілька років їздить зайцем. Так, на проїзді їй вдається ще й економити. Я їжджу з роботи, на роботу і з роботи зайцем, так що подорожання для мене – це, ну, як би, не проблема. Бо у мене виходить так, що особо не замічаю навіть. В місяць кілька разів приблизно за себе платите? 2-3 рази. Так що подорожання це для мене, ну, не стоїть проблеми. Та залишатись непомітними для кондуктора вміють далеко не всі. Те, що подорожчання проїзду у серпні призведе тільки до збільшення безбілетників, побоюються й перевізники. Та для таких недобросовісних пасажирів у водіїв є власні методи. Ілі останавлюєшся, просто говориш, щоб передали за приїзд. Ілі виганяєш. Тобто за цим же слідиш постійно, поток великий. А часто трапляється таке, що виганяти людей доводиться? Часто. Кожен вечір. Стабільно. Та є й ті, хто економить власні нерви, а не гроші. Зайців ми практично не бачили. Бачите, зразу розраховується. Я сам хазяїн, я за 2,50 не збіднію. Як побачити того, хто платити і не збирається, знають професіонали. Люди ховають очі свої. Не хочуть дивитися і відвертаються. Просимо на наступній зупинці вийти з автобуса чи з трамвая. Те, що будуть намагатися не платити, зізнаються і вінничани, щоправда, не на камеру. Пояснюють, і до того проїзд для них був не з дешевих. Що ж робити зараз, коли в кілька разів ростуть комунальні тарифи, ціни на продукти, а тепер ще й проїзд, не знають. Сподіваються, що і заробітня плата згодом також підхопить цю тенденцію і зросте хоча б на кілька гривень. Інна Кондратюк, Аркадій Іпатов, новини телеканал Еверест. Yeah.